В Одесі відбувається святкова церемонія нагородження переможців проєкту «100 успішних жінок Одеського регіону 2020». Захід щорічно організовує благодійний фонд «Журналісти за демократію» і інформаційне агентство «Одеса Медіа». В рейтингу були представлені 11 номінацій, серед яких бізнес, мистецтво і культура, спорт, громадська діяльність, наука і освіта, охорона здоров'я. Лідером в номінації «Громадська діяльність» вже декілька років поспіль стає голова фракції Української морської партії Сергія Ківалова в Одеській міській раді Світлана Осоловенко. Сказати о том, що таке для мене успіх, ну, наверное, в першу очередь я хочу поблагодарить колектив. Колектив Української морської партії Сергія Ківалова, колектив Національного університету Одеської юридичної академії, тому що я убеждена, що кожна успішна жінка або мужчина, головне – це колектив, люди, які окружають. Общественна діяльність для мене, на самом деле, це состояние души. Особливу нагороду у номінації «Мода та стиль» здобула директор громадської організації «Мангуст», аспірантка Одеської юридичної академії Тетяна Акуленко. Зазначимо, що основною метою громадської організації та спортивного клубу «Мангуст» є популяризація та розвиток масового спорту, пропаганда здорового способу життя, виховання сильної здорової нації. Этот рейтинг является народным признанием. И именно открытое, чистое голосование. Нас избирали, нас выбирали люди. Очень приятно, что они действительно хотели и выбрали нас. Я благодарна своему Национальному университету Одесской юридической академии, общественной организации «Мангуст», молодежному совету при Одесской голове. Я благодарна тем людям, которые вместе со мной. Свою заслужену нагороду отримала голова Одеської обласної ради миру Таміла Афанасьєва, яка нещодавно відзначила 10-річчя своєї громадської діяльності. Вона каже, що ця нагорода – спільна перемога всіх, хто підтримує Раду миру та допомагає реалізовувати соціально важливі проекти. Это не мое только достижение, это достижение обязательно всей команды, которая не в Совете мира, команды наших партнеров. Мы столько работаем с юридической академией, с Сергеем Васильевичем Киваловым. Нам очень приятно, что мы проводим огромное количество мероприятий именно с молодежью, с людьми, которые будут представлять потом нашу страну. Експертами рейтингу стали представники сильної статі, відомі і шановані в Одесі і області люди, які є професіоналами у своїй сфері діяльності. А очолює експертне журі керівник проєкту «100 успішних жінок Одеського регіону», директор інформаційного агентства «Одеса Медіа» Олена Овчинникова. Я дуже рада тому, що большинство тих, кому віддавали свої голоси, пользователи, просто обычные люди, этих женщин отметили и эксперты. Мы все время стремимся к тому, чтобы у нас появлялись новые лица. Без сомнения, есть те, кого мы награждаем из года в год. Это те люди, которые, ну, действительно активно очень проявляют себя в течение не только этого года, но и всех предыдущих. Зазначимо, що всі учасниці рейтингу отримали призи та почесні дипломи, а також пообіцяли продовжувати розвивати рідне місто і область у всіх сферах життя.